Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Багато легенд розповідають про таємничих зміїв. А це часом не родичі того змія, який викрав легенди. Думаю, що деякі з них справді його родичі, а деякі – просто доісторичні чудовиська, схожі на Нессі з озера Лохнес. Це часом не озеро Лохнес? Ні, це озеро Дідове. Посеред болота чорний мочар. Тепер болото сильно осушили. Але озеро залишилось. Як і легенда в ньому. Ти сьо залиба? Будемо разом гладитися. Я тобі веленика дам. У давнину на березі болота стояла хатка. І жив у ній хлопчик Петрусь з родиною. Якось він знайшов на болоті дивну зміючку і залишив у себе, як домашню тваринку. Петрусь годував її і плавав разом з нею. Пройшли роки. Петрусь виріс, став дорослим, а його змій вже був довший за хату. Тому переселився назад у болото. Плати податки. Та не маю з чого. Я бідний чоловік. Тоді я відберу в тебе хату, а тебе кину в тюрму. Навіщо ти його з'їв? Яка різниця, що то був жадібний пан? Так не можна. Отак не стало пана Скупердяя. А Петро й далі ходив на болото змія годувати. І прийшла на Закарпаття війна. Вороги впіймали Петра. Кажи, де гроші, а то ми тебе втопимо. Ну, ти хоч не шкода, бо то вороги. Та ще й жадібні. Минали роки, а скупердяїв біля чорного мочару ставало все менше і менше. Петро обзавівся сім'єю і дожив до глибокої старості в добрі та злагоді. Щодня люди бачили, як він бере торбу і йде на болото до озера. Тому прозвали озеро Дідове чи Дідовське. Чорний змій, то яс, твій родич. Виходь з води і допоможи мені легенди відібрати в Ніка. Вибачте, я обізнався, то не мій родич. І хоч зараз Дідове озеро невелике, та кажуть, що час від часу в його водах пропливає довге зміїне тіло. І люди там періодично зникають, тому жадібним в озері купатися не варто. Але ж наші глядачі не такі, правда ж? Їм можна. До нових зустрічей з легендарними дивами!